OMTV.UA про головне. Збройні сили України переважають ворога у використанні FPV-дронів на Гордівському напрямку. Як можна за 7 місяців не наладити випуск цього мілкого квадрокоптерного дерьма? Зараз ми маємо серйозну перевагу над ворогом у кількості FPV-дронів. Також варто наголосити на професійності наших пілотів, де ми також переважаємо нашого ворога. Що стосується Авдіївського напрямку, то тут ворог, на жаль, не поступається нам у використанні FPV-дронів. Втім, наші воїни дуже ефективно використовують дрони. Вони працюють на відстанях від 2 до 10 кілометрів. Головною невдачею може бути те, що дрон може впасти в полі та зірватись. Тому вони всіляко підвищують свою майстерність, щоб цього не сталося. Нагадаємо, що наприкінці листопада стало відомо, що українські компанії виготовляють щомісяця близько 50 тисяч FPV-дронів. А нам необхідно, щоб ефективно громити ворога, потрібно не менше 100 тисяч на місяць. Леопард загубився в лісі. Сьогодні нам бійці розкажуть про два танки, які в них є на озброєнні. Це шведський Стрізваген 122, це ліцензійна копія німецького Леопард 2А5, і ще в них є Леопард 2А6. Бійці на них воюють вже доволі довго і вже знають, як вони себе ведуть в бойових умовах. Шведський, да, там Стрізваген 122, да? Ну, да. РВ. В чому його особливості? Особливості конструкції, які відрізняють його від штатного німецького, шведи більш прагматичні, починаючи від того, які технічні рядини, вони в них уніфіцировані, тобто можна заливати одне те саме в різні агрегати. В німців там на кожен агрегат йде там своє масло, тут одне на всі случаї життя. Бронірування. Тут мощніше бронірування, кращий захист екіпажу. І цей танк, от іменно п'ятерка, порівняно з шестеркою, він більш пристосований саме для боїв, для штурмовки. Шостий, то чистий охотник. Прилади нічного бачення на шостому ліво краще, ніж на п'ятому. Це ж не пустеля, що ти можеш бачити там на 100 кілометрів. У нас, якщо видимість 1,5-2 кілометра, це дуже-дуже гарно. І без них. Коли розулися і тікали, розулися, механік крутнув, ми взулися без них. Бо вилазить не можна було. Ну, в бою не дадуть це робити. Не дадуть. Нас бувало, але обувалися без них, бо треба було. Броня нормальна, але можна було б і підсилити. Броня нормальна, ствол калібру пушки 120, снаряди осколочні, бронебойні. Нормально працюють і ті, і ті. Ми дуже задоволені снарядами. Маневрена машина, да, швидкість хороша, камера заднього виду є здібна, перископ. Назва «Леопард» – це, ну, кіт-хижак. І саме хижак, який полює вночі. М'ягенькі лапи, велика швидкість, удар, отскок. Оце і тактика дій цієї машини. От вони її назвою закріпили, це мисливець. І саме мисливець нічний. На м'яких лапках підійти, швидко кинутися, гострими зубками класнути і тут же добичу відтягнути в сторону. І завмерти, не показувати, що ти є. Оце, оця суть танка «Леопард». Долучимо до нашого етеру ще одного спікера. Віктор Ягун, військовий громадський діяч, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ 2014-2015 роках є з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо вас, раді вас бачити. Доброго здоров'я. Пане Вікторе, найперше, російські окупанти поширили фейк про нібито удар по бункеру, де був заступник головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Ну і зрозуміло, що цей фейк уже спростували. До того був фейк про те, що начебто росіяни ліквідували працівників головного управління розвідки і військовослужбовців Збройних сил України в готелі в Харкові, де насправді постраждали цивільні, які там перебували, в тому числі і журналісти німецькі. Для чого ці всі фейки і для кого вони поширюються?
місце, тому що росіяни на це, в принципі, позитивно реагують, коли їх отак відверто обдурюють. Але з іншого боку, хіба росіяни не мають доступу до інших джерел, де є спростування цієї інформації? Чи вони настільки сильно поглиблені в цю путінську пропаганду, що вони не вірять спростуванням тих відвертих фейків, які поширює їхня пропаганда? Насправді вони живуть в своєму інформаційному просторі, і вони і не намагаються з нього виходити. Це нам здається, що ми можемо дивитися альтернативну інформацію, дехто з нас читає їхні канали, порівнює, що вони подають, що ми подаємо, які висновки можна робити, що на Заході пишуть. Для них це не то, що недоступно, це доступно, якщо там треба поставити VPN і подивитися на якісь канали, то нема питань. Але для чого виходити з теплої ванни, коли на вулиці холодно, знаєте? Це дуже просто. Тому вони вірять тому, що написали, і вони вірять тому, що в нас немає Петріотів, у нас немає військово-морського флоту, у нас знищений військово-повітряний флот, і ППО наше не працює. А вони всіма своїми ударами завдають нам дошкульної втрати. От і все. От якраз про російські удари, тому що якщо порівнювати з тим, що відбувалося минулого року, по-перше, зросла кількість ракет і загалом засобів ураження, які росіяни опускають по території України. А по-друге, що ми зараз можемо знову ж таки спостерігати, що дещо звузились оці центри їхніх ударів. Якщо раніше це було розпорошено по різних областях України, то зараз, зокрема, взяти останню атаку, найбільше прийшлось по Києву, саме по столиці, і по Харкову. Наскільки дійсно, на вашу думку, небезпечною є оця ситуація? Тому що, знову ж таки, це величезне навантаження на системи ППО, і, відповідно, для того, щоб зреагувати належним чином, ну, насправді, доводиться задіювати масу ресурсів в такому випадку. Ну, у нас іншого не дано. У нас є два основних міста, які справді для них виявляють якусь стійкість. Та? Тобто вони для них, Київ, це центр прийняття рішення, і їм потрібно показати, що вони можуть дістати його. Харків – це місто, яке проявило стійкість і не здалося ворогу в перші дні, тижні війни, і показало, що воно і не збирається бути руським городом. І ще одне місце – це Одеса, яке вони справді вважали руським городом, і для них дошкульні удари по портовій системі Одеси і тих найближчих міст, які забезпечують нам експорт продукції, це для них так само важливо. Тому вони в певний період часу будуть намагатися бити саме по тих місцях. Але не треба забувати, що вони час від часу дістають і міста, які там, не знаю, можливо для нас символічні. Та? Ви дивіться, як вони перед першим числом били по Львову, по Дублянах. Для них це критично. Зеленский делает вид, что все хорошо. Ночью он назвал новую линию обороны ВСУ в Харьковской области самой мощной во всей Украине. И заявил, что Харьков он точно не сдаст. Источники в немецкой разведке сообщили, что Москва, оказывается, намерена продолжать боевые действия аж до 2026 года. И Москва, оказывается, хочет освободить Харьков, Запорожье и Днепропетровск.